Всім доброго дня. Якщо ви бачите зараз це відео, значить я вже знаходжусь далеко від свого дому, за 1000 кілометрів, в іншій державі, в Польщі. Власне, саме туди сьогодні я направляюсь і хочу зазняти відео, як проходить дорога, як проходить маршрут, що там відбувається. Ось мої речі, сумка і рюкзак. Зустрінемось на автовокзалі. Я на місці, автовокзал, місто Рівне. Я чекаю на автобус Дніпро Зелена Гура. Відправка 18.20, зараз вже 18.10. Його ще немає, не знаю. Чекаю, ще 10 хвилин до відправки, якось запізнюємо. Приїхав мій автобус. Я на місці вже сів, ось моє місце, прямо по центру автобуса, ось тут вихід на вулицю. Сподіваюсь, буде поїздка комфортна. Я не знаю, скільки часу займає мене ця подорож, тому я вирішив засікти час. Засічу на телефоні, секундомір поставлю і буду слідкувати. Зараз поки що 00:00. Як тільки автобус рушить, я відразу включу таймер. Вже в дорозі. 20.09. Тільки що проїхали місто Володимир-Волинський. Зараз знаходимось вже на під'їзді до Устилуг. Моє місце ось тут поряд з входом. Ось тут біля вікна я живу. Одна з останніх зупинок на території України. Зупинились за Володимир-Волинським, ще 9 кілометрів до міста Устилуг, а це вже кордон. 3.04, тільки що проїхали український кордон, на годиннику 21.47, заїхали на польську територію, чекаємо митного контролю. Знімати взагалі на митниці не можна, тому що це митний простір, тому я порушувати закон не хочу. Продовжу зйомку вже тоді, коли ми перетнемо кордон, коли вже буду офіційно в Польщі, якщо мене туди пустять. 7:18 дороги. На годиннику час. Тільки що пройшли польську митницю, все нормально. Їду далі. 9.20. Дороги. 3.03, але це час перевели на польський, тому додавайте ще одну годину. Зупинились в Любліні. Ось так виглядає в 3 часа ночі Люблін. Не знаю, що це таке, мабуть, якийсь автовокзал. Холодно доволі. В Варшаві погода не набагато краще. Взагалі, я ще нічого не знімаю з автобуса, тому що зазвичай картинка ось така. Або ось така. Але вже світає, тому я, напевно, зараз буду проситись ближче до водія і, можливо, щось буду вже знімати. Пробувати.
14 годин в дорозі. 7.52. І я на місці. Я в місті Лодзі, Польща. Місто вже давно прокинулось, живе своїм життям. Я чекаю людини, яка мене зустріне. Заходжусь на автовокзалі. Поки чекаю людину, до мене підійшов, зараз я попробую його зловити, де він цей. От, підійшов до мене цей чолов'яга і попросив грошей. Грошей я, звісно, не дав, але бананом одним пригостив. 17 годин 07 хвилин і можна натискати стоп, тому що я вже в Польщі. Я поселився, ось такому от буду жити помешканні. Можна сказати, що це хостел, тут дві людини. Мене поселили, підписані всі документи, і якщо все буде добре, то найближчі 3 місяці я буду проживати тут. Мені тут дуже подобається. У мене є навіть свій власний балкон. Балкон. Але це вже буде зовсім інша історія. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.